Слухай, а тобі наче 20. Провенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Понад сотню окупантів і більше десятка одиниць російської техніки утилізували за останній місяць лише пілоти FPV-дронів з 82-ї окремої десантно-штурмової бригади ЗСУ. Захисники б'ють ворога на південному напрямку цілодобово і кажуть, можуть нищити в рази більше. Але для ще кращого результату військовим потрібні пташки. Журналісти та ведучі «Вікон», «СТБ» та «Фактів» СТВ оголошують великий збір – 1 мільйон гривень на FPV-дрони для десантників. Долучитися до знищення ворога може кожен із вас. Вона така маленька, невзрачна. Зможе, в принципі, занести за собою 2-2-200. Можна занести в норку, можна занести тандем в танк. А далі заряджений вибухівкою FPV-дрон або утилізує з десяток окупантів, або ж зупиняє цілий ворожий штурм, розповідає пілот 82-ї окремої десантно-штурмової бригади ЗСУ. Ми не називаємо навіть позивний бійця. Його робота настільки ефективна проти росармійців, що українські оператори без пілотників для них ціль номер один. Використали 4-5 FPV-дронів, пару важких поранених, пару мертвих, артилерія насипала, ще парочку вбила, і відповідно таким чином штурми захлинаються ще до того, як вони почалися. На нашому напрямку техніка заїжджає тільки дуже глибокої ночі, і то дуже-дуже рідко. Посеред дня немає такого. Вони просто бояться. Ось як бійці дають прочуханки окупантам на південному напрямку. Ми знаходимося на постійному чергуванні. В середньому наш невеликий підрозділ за місяць може ліквідувати 100, може трошки більше, може трошки менше окупантів, спалити порядка 10-15 машин. Плюс ще всякі цікаві засоби РЕБУ, зв'язку і так далі. Удари FPV-дронами максимально точні завдяки камері. Вона передає картинку в реальному часі на спеціальні окуляри, які одягає оператор. Без такої техніки на фронті ніяк. Їх потрібно дуже багато для того, щоб добитися якоїсь ефективності. А 1-2-3 дрони за день вони нічого не зможуть зробити навіть на невеликій ділянці лінії бойового зіткнення. Тому команда «Вікон СТБ» та «Фактів ICTV» організовує новий масштабний збір. Ідея назбирати 1 мільйон гривень на FPV-дрони з'явилася у нашого спеціального кореспондента Володимира Рунця. На свій день народження він відкрив банку для бійців із 82-ї окремої десантно-штурмової бригади. Від них був попит. Ну, я 82-го року народження, думаю, боже, це якийсь символізм. Тобто у нас є певний бек, як це робиться. Є постачальники перевірені, з якими працюють військові, де збалансована ціна і ті технічні параметри, які необхідні саме для цього сектору виконання бойових завдань, де вони зможуть бути найбільш ефективними. Мета збору – купити щонайменше 75 FPV-дронів. А за донат на безпілотники кожен з вас може отримати ще й унікальний подарунок. Трьох переможців рандомно обере спеціальна програма. Від 1000 гривень легендарний журнал «Тайм» з оригінальним підписом головного героя цієї статті Валерія Залужного. За донат від 500 гривень пляшку ігристого. Це вино вироблене в місті Бахмут. Такого вина поки що ми найближчим часом отримати не можемо, тому це теж ексклюзив. Для забудьки менший донат, бо кожен донат має значення. Ну, давайте проведемо екскурсію на телеканалі ICTV. Задонатити на FPV-дрони ви зможете, перейшовши за QR-кодом, який бачите на екрані, або ж за номером картки. Збір відкритий до наступного понеділка, 19 лютого. Долучайтеся, бо ми знаємо, що кожна гривня допомагає прогнати окупантів з нашої землі. Олена Ровенчук та Дмитро Матвієнко, програма «Вікна СТБ», марафон «Єдині новини». Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно